Не оминула негода й столицю. Тут вітер повалив дерева і паркани. Серед потерпілих одна жінка та велосипедист. У середмісті ураган зірвав 70 квадратів даху. Шматки понівеченої покрівлі обвалилися на автівки, припарковані на вулиці Лисенка. Загалом рятувальники 14 разів виїжджали на допомогу. Якщо все ж таки ви, перебуваючи на вулиці, потрапили у такі несприятливі погодні умови, то, звичайно ж, намагатися не ходити під старими високими деревами, уникати лінії електромереж, звичайно, намагатися перечекати дуже сильні поривчасті вітри у якомусь приміщенні.